Хоч і далеко від сімей, утім в академії дотрималися християнських звичаїв. І священника запросили, і службу відспівали, і водичкою священою усіх укропили, і слово напутнє промовили. Дай Боже, щоб наша держава визволилася з-під гніту, якому вона є, від всяких поганих настроїв, від всяких неприязнень. І щоб ті молоді хлопці і дівчата, які вчаться тут, щоб вони ніколи не знали біди, щоб вони не знали, що таке стріляти по живих мишенях. Від урочистого великоднього богослужіння до святкового обіду. Пасочки, крашанки, шинка, ковбаса, сир, масло, хрін і не тільки. Словом, усі головні атрибути свята на столі є, аби все було, як і удома. Саме й над цим в академії клопоталися найбільше, готуючи свято для своєї чималої військової родини. Все, що бачимо на сьогоднішній день на столах для нашого підлеглого персоналу, для курсантів, все виготовлено практично власними силами в нашій курсантській їдальні, в якій зроблено нещодавно гарний євроремонт. Відповідно, все, що зроблено з продукції на столах і з підсобного господарства нашого, і, відповідно, пасхи, випечені в нашій хлібопікарні. Можливо, хтось і далеко відомо, але постаралися ми їм зробити домашню атмосферу. І пасхи, і яйця, це ми робили власноруч. Намагались, щоб було якнайкраще, щоб вони відчули цей смак цього свята. Ну і були невід'ємною частиною його. І родина, так би мовити, старання оцінила. Спочатку ми були засмучені, що ми не вдома, не з рідними, але, ви знаєте, прийшли сьогодні сюди, в академію, і тут настільки панує така хороша, тепла атмосфера. Ми зі своїми друзями, в своєму колективі. Ми дуже задоволені, дійсно. Батьки ми подзвонили, привітали по телефону і почули їхні голоси. І це вже для нас добре. Це найбільше християнське свято. Воно дарує нам величезну надію, перемогу над добра, над злом, перемогу життя над смертю. І сьогодні, так сказати, так не дуже так пишно, але ми всього святкуємо, як нам змогли це організувати в нашій академії, і ми дуже справді вдячні. Світлана Золота, Олександр Горішевський для інформаційного випуску. Хорошо, добре, не питання. Тепер когось з поварів нам треба.